Один загиблий та поранені. Внаслідок ранкового обстрілу Миколаєва російськими військами одна людина загинула. Є постраждалі. Про це повідомив пресофіцер обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Зранку миколаївці почули потужні вибухи. Російські війська обстрілювали житловий мікрорайон міста. Застосували далекобійну важку артилерію. За попередню інформацію, одна людина загинула. Є поранені. Около 10 утра спочатку був один взрив десь вдалекі. Потом минут через 5-10 був другий взрив. І з різницею минут в 10 був третій. Між тою машиною і воротами гаража стояв водитель этой машины. Он сейчас уже все. Олексій розповідає, загиблий чоловік, його товариш, приїхав до нього. Ну і приїхав товариш. Позвонив, говорить, виходи. Я когда выходил, помню, что надо набрать воды на кофе. Возвращаюсь назад, слышу взрыв. Выхожу, а тут, как видите, товарища убил. Один зі снарядів впав у дворі Олега. Чоловік розповідає, в момент вибуху перебував в будинку. Дивом вдалося вижити. Нічого не чув. Було тихо, спокійно. Сидів, смотрів новості. І тут щось неожиданно як бабахнуло, уші заложило. Пыль, как туман, полная хата. Я понял, что где-то что-то взорвалось. И слышу соседку, шел ты вот это ж. И кричит, Олег, Олег, живой? Я говорю, да. А с потолка вот такие куски штукатурки попадало. Половина этого забора находится внутри дома. Мебель побитая, электроника частично побитая. Внаслідок вибуху вщент зруйнований паркан біля будинку Олексія. Пошкоджені вікна, двері та стіна. 10 где-то був взрыв, примерно в без 10-10, а за полчаса до этого начались прильоти утренние. И после первого я уже понял, что очень близко все происходит. Тут буквально все у нас на районе взрывалось. Тут вот буквально с первого взрыва пришлось бежать. Ну, прижаться к полу и ползти в коридор, там, где, как правило, две стены. У меня там типа погреба. Вот. И я пошел в ту сторону, и, собственно, в этот момент произошел, так сказать, прилет. Внаслідок вибухів зруйновано декілька житлових приміщень, пошкоджено систему електропередач. На місці працюють комунальники. Вкотре ворог використав проти мирного населення системну установку «Піон», яку розміщує на території тимчасово окупованої Херсонської області. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.